Привіт, мої дорогенькі! З вами я, Надія Янець, і ваша улюблена програма «Така, як є». Друзі мої, ні для кого не секрет, переконана, що прикраси можуть зробити образ завершеним і бездоганним. А якщо ці прикраси зроблені своїми руками, ще якщо вони дуже особливі і незвичайні, то і поготів. Хочу представити вам нашу гостю Ольга Бабчук. Це дівчина, яка робить справді унікальні прикраси своїми руками. Унікальні вони тим, що це вишивка на зовсім невеличких таких маленьких детальках прикрасах. Оль, скажи мені, будь ласка, я бачу унікальність твоїх прикрас, а для чого, чим ці прикраси унікальні для тебе? Для мене вони унікальні тим, що я вкладаю всю свою творчу енергію, всі свої задуми я втілюю у цих прикрасах. У мене було на меті створити прикраси, які би можна було носити щодня. Бо існували, були прикраси, вже давно виготовляли прикраси з вишивкою, але чомусь існувала думка, що їх можна було носити лише під якийсь певний концертний образ, чи під якусь подію, наприклад, на весілля, от іти під якусь сукню. А мені хотілося зробити такі прикраси з вишивкою, створити якісь такі унікальні, стильні, щоб можна було носити їх щодня, щоб можна було поєднувати з буденним образом, і щоб вони вносили якусь таку ізюминку, щоб доповнювали цікаво образ, і щоб можна було привертати. А що ж там в неї таке цікаве? Що ж це там таке? Це ж вишивка, це ручна робота. Отак мені хотілося. І мені здається, я втілила свою ідею. Однозначно. Ти знаєш, для мене твої роботи стали справжнім відкриттям. Я впевнена, що багато наших глядачів, які зараз дивляться програму, думають, так, про що вони говорять? Друзі, це треба побачити. І тому ми маємо підбірку фотографій, які зараз покажемо вам. Фотографії робіт Олених. Ви можете переглядати фото, а можете дивитися те, що я зараз буду на себе приміряти, бо я така сорока ворона, я люблю багато, щоб було по-багатому. Багато прикрас, яскравих. Вони в тебе справді дуже такі гарні і виразні. Розкажи, будь ласка, як ти, ну, по-перше, як це все відбувається? Я думаю, ми можемо навіть одразу приступити до такого міні-майстер-класу, чи швидше оповідки того, що ти будеш робити, і які матеріали використовуєш? Так, я розкажу. Найперше, щоб зробити прикрасу, я обираю колір. От в мене є багато основ, є різноманітні основи, в мене великий вибір є. І овальні, і круглі, вони у сріблі, у бронзі. Тобто я обираю основу, і я придумую основу от фурнітуру, з якої я буду робити. Так, коли... і це можуть бути? По-перше, що це може бути? Так, це може бути кулон, можуть бути сережки, браслети, брошки. Для чоловіків я робила також запонки, такі аксесуари. З прикрас, напевно все, що я робила. Ще так я робила, покажу я відразу, отаке от дзеркальце для тих, хто... Хто постійно любить дивитися в дзеркало. Хто постійно любить дивитись в дзеркало, або мені часом кажуть, от я не ношу таких прикрас, я ношу лише золото або срібло. Але так подобаються твої роботи, що ж можна в тебе таке придумати? Я придумала от для таких випадків таке унікальне дзеркальце, яке служить одночасно і дзеркальцем. І дзеркальцем ручної роботи, можна так сказати. Дзеркальце ручної роботи, так. Так. Дуже гарно. А тепер коли я вибрала основу, я починаю придумувати певний якийсь візерунок, що я хочу. Я працюю взагалі в багатьох вишивальних техніках. Починала я, звичайно, з хрестика самого популярного, а потім мені хотілося щось цікаве придумувати. І я почала вивчати вишивки, техніки вишивки. І от зараз я працюю. Ну, фактично у всіх можна побачити от об'ємна вишивка називається, є техніка, називається рококо, бразильська вишивка. Та квіти виглядають наче живі, вони такі об'ємні. І починаю, коли я вже придумала собі кольори, підбираю я тканину, фонову тканину, на якій я буду вишивати. Тканин я маю дуже безліч і кожного разу я стараюся щось нове придумати, щоб поєднати якісь цікаві кольори, щоб знайти щось нове і щось цікаве зробити. Нитками я користуюся шовковими. Я обрала для себе, я довго до цього йшла. Спочатку я починала з звичайних вишивальних ниток, таких для вишивки. Потім я знайшла для себе цей і обрала їх. І починаю. Вибрала візерунок, починаю сам процес. Насправді процес кропіткий і довготривалий, бо квіточки маленькі, квіточки треба зробити акуратно, щоб вони вмістилися. Часом, от як на фото, от в мене є сережки, які мають діаметр 10 мм. Це в рази менше за
10 копійок. І насправді дуже вони маленькі. Я намагаюся показати, наскільки вони маленькі, наскільки це мені вдається на фотографіях. От, і дуже різноманітні використовую кольори і візерунки. Так, кропітка робота. Я хочу показати вам колечко. Можливо, так буде видно здалеку. Воно таке доволі масивне. Воно мені просто підходить зараз по кольору до такої ковтинки із магазину «Пінк». От, скільки часу йде на те, аби приготувати, аби зробити ось такий прикрасу? Така прикраса, от з чого починається, власне, що входить в роботу створення прикраси? Це сама вишивка. Вишивка от десь от такого приблизно розміру, в мене йде годину-півтора, от скажімо так, такої без зупинку, якщо мені вдається, звичайно, викроїти час, так без зупинок, оскільки в мене двоє маленьких дітей, які завжди намагаються допомогти в цьому. І сама вишивка займає до 2 годин, скажімо. Mm-hmm. Потім я її натягую на основу і приклеюю до фурнітури. На це в мене йде трошки багато часу. От я маю спеціальні тіски такі, в які я ставлю свої вироби, і вони довго стоять, щоб воно добре приклеїлося, щоб потім не було прикрих випадків, що там, щоб нічого не відлетіло. І, в принципі, потім вже виріб готовий. Uh-huh. Тобто, в залежності від розміру, в залежності від основи, якої цієї, по-різному займає. Від, скажімо, від 4 до 10 годин на якусь на один виріб. Чи доводиться інколи працювати з якимось збільшуваним склом, наприклад, щоб побачити навіть найдрібніші такі деталі? Так, було в мене таке. Я деколи працюю з лупою, особливо, коли дуже-дуже дрібненький візерунок, і я працюю з лупою. Так? Ну що ж, ти нам кілька зробиш стіпків? Так, я покажу. От візьмемо, наприклад, нитку червону. Червона така яскрава, в мене дуже популярні червоні візерунки. Я оцей комплект з вишитими такими трояндами об'ємними, він один з найпопулярніших в мене. Бо там насправді квіточки, троянди, вони виглядають як живі, такі листочки, техніка називається бразильська вишивка. І воно так дуже цікаве в червоному. Так, і тут ще є навіть на шийку ось такий кулончик. Зараз, можливо, навіть трошки ось так дуже гарно видно. Яскраво, мені здається, от навіть на цьому фоні червоному воно теж дуже гарно пасує. Мені подобається. А яка вартість, наприклад, цього виробу, який я тримаю? Вартість залежить від, завжди я кажу, від 200 гривень іде за одну одиницю. Наприклад, чим варіюється ціна? Від кількості вишивки, від основи. Також, наприклад, якщо про сережки йдеться, є швензи, оці гачки, що запихаються в вухо. Вони можуть бути посрібнені, можуть бути срібнені. Це також ціна від того залежить. Може бути звичайний метал, звичайний цей. А оцей конкретно набір скільки? Оцей набір приблизно 700 гривень. Десь приблизно 700. Дуже гарно. Ну, це ексклюзивний, насправді, ексклюзивні моделі, таких, як у вас прикрас, не буде більше ні в кого. Так, це правда, бо часом, от мені кажуть, я хочу отакий от комплект, показують фотографію, я намагаюся його повторити, а в мене не виходить, бо дуже часто буває, що дуже складно зробити дві одинакові сережки, бо це ручна робота, і десь трошки туди, не сюди, і малюночок вже виходить трошечки інакший. Тому можна з впевненістю сказати, що кожен екземпляр, кожна робота є унікальна і неповторима, і буде, власник буде таки мати одну в світі. До речі, чи були в тебе замовлення десь за кордоном? У мене дуже часто замовляють на подарунок за кордон. Тобто я вже можу сказати, зараз на теперішній час в 16 країнах є мої прикраси. Ого. От українці замовляють на подарок, наприклад, там, з якимось своїм знайомим. І чомусь так склалося, що там трошки більше цінують таку працю ручну і більше, люблять такі витвори. І мені дуже приємно, коли до мене звертаються з таким проханням зробити на подарунок комусь за кордон. Наразі 16 країн, я дуже тішуся. Супер, дуже багато насправді. Ти вже зробила кілька. Так, я зробила, так, насправді. Давай ми просто можемо покажемо, як от воно виглядає. Так, от я показую квіточку.
Як я вишиваю? Це одна з технік об'ємної вишивки. Я насправді найбільше люблю, бо ці квіточки виходять дуже особливими і дуже красивими. Вони так виглядають делікатно, от щоб зробити так, як виглядає, наче я накручую кругом нитку, і виходить квіточка. Ви бачите, Коля швидко працює? Майстерність. Часом мені кажуть, в твоїх виробах самі квіточки. Я кажу, так, бо я насправді дуже люблю квіточки. Я люблю квіточки всякі. І я те, що люблю, те і відтворюю. Угу. Воно мені близьке. Хоча багато я пробувала і інших. Також я роблю вишивку закодованими іменами. Це коли вишитий таке бродівське письмо, кожне ім'я можна закодувати у орнамент вишивки. Ого. Теж дуже цікава, до речі, тема. І багато таких є замовлень, кожне ім'я має свій унікальний візерунок. То це працюю хрестиком, виконую суто схему, яка закладена у імені. Цікаво, яка схема б вийшла з імені Надія? Покажу тобі. Треба буде спробувати. Кожне ім'я унікальне. Я от браслети якраз одягнула на руки. Браслети зараз популярні. Популярні, вони є різні і тут такий більш класичний, мабуть, оцей браслетик сіренький. Цей більш стильний, підійде до чогось такого повсякденного, я б сказала, хоча він теж досить нарядний. Найчастіше які вироби ти робиш все-таки? Найчастіше це сережки і браслети. Угу. Кулони, вони є досить популярними, але не кожен носить кулони, угу. А таке як сережки, і от дійсно ти правильно підмітила, зараз модні браслети у всяких варіантах. Угу. І в мене насправді є багато, зараз дуже популярні є отакі от браслети, угу, з такими шкіряними, типу годинника. Так, тут така маленька мініатюрна вставочка, і є різні кольори, різні варіанти цього ремінчика. Так. Отакі є досить популярними. Угу. Які дії далі? Далі, коли готова вишивка, я розкажу теоретично, так, коли готова вишивка, є в мене основа, я під неї я налаштовуюсь, от я собі дивлюся, як, наскільки мені треба зашити поле. Я візерунки усі я придумую сама, я ніколи не малюю якоїсь схеми, ніколи не малюю собі ескізу, я просто на ходу, я мені складно пояснити, як це відбувається, просто от вона, я вишиваю, в процесі вона народжується. Я бачу, дивлюсь, а ну тут ще, і так от я закінчую. Коли я повністю зашила всю площу, я знімаю виріб і вирізаю його кругом. Угу. Коли я вирізала, я натягую його на основу і приклеюю. Угу. І скільки часу воно закріплюється? Ну, я стараюся не менше 2 годин тримати, так, щоб воно добре причепилося, щоб потім не було проблем. Угу. Так, давайте я пропоную ще розглянути, просто більш детально, тому що хвилинка залишилась. Брошка може бути ось така. Дивіться. Брошка. Теж так. Варіант, бо ми про броші ми не говорили, мені здається. Так, про броші ні. Про броші, до речі, теж зараз досить популярний аксесуар. Угу. І їх зараз вдівають на дуже нетрадиційні, здавалося, місця. Бо от прийнято якось що носити на правій стороні там куртки чи жилету. Зараз вдівають і на хустинки, і на джинси, угу. І внизу, і біля коліна. Так дуже модно. І на пояс. Тобто круто. Різні такі варіанти придумують для брошки. Угу. Вони все стають популярні. Дуже гарно. Для чоловіків, ти сказала, запонки, чи є якісь ще варіанти? Запонки, так. Можливо, в мене замовлення, комплект запонки і метелик. Я мала таке одне замовлення. Я робила, до речі, для португальця, для португальського хлопця. Комплект метелик і запонки. Такий був дуже таке цікаве замовлення. Тобто, можливо, я планую запустити таку серію для чоловіків аксесуари. Дякую, Олечко. Ольга Бабчук в нашій студії, вона робить унікальні прикраси. В неї насправді золоті ручки, і не тільки тому, що робить прикраси, а тому, що вона прекрасно володіє таким інструментом, як фортепіано. Тому все так. По нотах в житті, так? Так. Дякую, що були з нами, дякую, Оля, що прийшла. Дякую, що запросила. Приходь частіше. Побачимося з вами зараз. Залишайтеся.